вона була на своєму приватному подвір'ї, одноповерховий приватний будинок. Обрізала дерева. Вона у нас була дуже така труженіця. Жила вона сама, хороша дуже жінка, похайна, як то кажуть, і подвір'я у неї завжди було в цвітах. Не почула, що почався обстріл. Не змогла відреагувати або швидко зорієнтуватися. Так на городі і сталося. Її дочка, внучка, вони виїхали, евакуювалися.